СБУ затримала брата Олега Царьова на спробі організувати диверсії у східних регіонах. За даними української спецслужби, цей родич колишнього народного депутата-зрадника, ініціатора Новоросії і поплічника президента-втікача Януковича, намагався організувати диверсійну діяльність у Дніпропетровській області. Після повномасштабного вторгнення він був упевнений у швидкій перемозі РФ, чекав на окупацію регіону та на обіцяну йому посаду, а саме на крісло голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Коли сподівання на безперешкодний прихід росіян не виправдалися, він почав отримувати вказівки від своїх кураторів. Зокрема, його завданням було дестабілізувати ситуацію в регіоні за рахунок проведення серії вибухів на об'єктах транспортної і критичної інфраструктури. Співробітники СБУ встановили за ним контроль ще на первинному етапі підривної діяльності і запобігли неминучим негативним наслідкам. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці виявили у спеціально обладнаному схроні зброю та боєприпаси, тротилові шашки для вчинення диверсій, банківські картки та паспорт громадянина РФ. За даними слідства, брат екс-нардепа-зрадника мешкав у Дніпрі з часів Революції Гідності. При цьому він не розділяв суспільних настроїв і бажав повернення президента, якого він знав особисто і при якому його родич був впливовою особою. Всі ці роки він вів тихий непримітний спосіб життя і підтримував активний зв'язок з братом, який переховувався на території РФ. Наразі фігуранту оголошено про підозру за статтею 113 Кримінального кодексу України, а це – диверсія. Найближчим часом планується обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.